У Нью-Йорку замерзла одна з туристичних принад – фонтан Жозефіни Шоу Лоуел на Манхеттені. Водна конструкція перетворилася на бурульки, попри те, що оснащена системою обігріву, яка має забезпечувати її роботу взимку. Зараз у Нью-Йорку до 20 градусів морозу, а на вихідних, за прогнозами синоптиків, температура впаде до мінус 34. Скільки тут живу, ніколи не було так холодно. Просто лютий мороз. Замерзло геть усе. Ми вирішили пройти до фонтану, але він скрижанів. Вода, що з нього витікає, на морозі одразу замерзає.